Не плачте,
перша, не плач. Ти в мене не перша. Ще по тобі прийде багато таких, як ти. Не плач, витри сльози і слухай. Ти була як мавка, а він як чоловік. Ти носила йому малай і бринзу, а він грав тобі на столі. Ну кажіть, тітонько, кажіть. Я бачу його, я бачу, але біля нього друга. Інша дівчина? Це та, що забирає у його у верховині легіні. А вони йдуть за нею і йдуть. Вона така, як малюють на образах. У вінку із золотої пшениці і волоша. А бринди граються на вітрові. А сорочка вишивана червоними нитками. Змоченими у крові леї. А там сім великих бань і святі Божі хрести на них. А там велике вогняне сонце і три золоті зуби на ньому, а на середньому хрест. А вона сторомила руку в то серце і каже леїням: «Ідіть!» І вони йдуть. Ідуть моріки під час бурі, верхами пливуть. І серед них іде і на скопілці грає. А тобі, Маруно, з нею не мірятися. Її закон перший, а твій другий. Але хто ж вона? Вона його рідна ненька, матінка земля, наша Україна. Я, тітоньку, її закону відкорюся. Я знаю, вона перша. Його серце ціле для неї. Ну, а для мене, якби було у нього друге, то було б моє. Ні, Марун. Коли було б навіть 10, то він всі віддав би їй. Бо він з тих, що батьківщині вірний до загину. Для них країна вище понад усе. Іди, люба моя, іди. Іди і молися за нього, за ним, за нашу Україну. Thank you.